Well, yeah, I thought it was a combination. A couple of times we made a couple of defensive mistakes. У нас було дуже багато помилок у захисті. Нам не виходило завершити наші атаки, а те, як забивали футболісти Київського Динамо, це просто топ-рівень, кваліфікація цих ударів, кваліфікація цих голів, вона просто неймовірна. Можна сказати, світового класу. Те, як забив Антунер з такої дистанції, таке повторити дуже рідко можна і побачити взагалі дуже рідко. А звичайно, нам трішки соромно за гру нашої команди. Ми працювали зовсім по-іншому, готувалися до цієї гри, зовсім іншу гру самоочікували. У нас не працювали наші комбінації, ми не грали в свою гру, в яку ми планували грати. Перед грою ми багато що обговорювали з командою, але не все ми зуміли зробити на футбольному полі. Нам потрібно було зіграти краще. Звичайно, дуже важко відійти було команді після таких голів, які ми пропустили, неймовірних голів. Ми шукали наші можливості біля чужих воріт, ми шукали можливість забити гол. Кілька разів ми влучили у поперечну штангу. І ми, і Динамо шукали можливості забити голи, але більше пощастило Динамо. It's only natural and normal from the outside to try to, at the end of that scoreline, to try to look back. The back four. Ну, важко зараз повернутися назад і обговорювати стартовий склад. Алькарас, він грав, і наш захист грав добре останні дві гри проти Ньюкасла. Ми зіграли на нуль, і якби зв'язки в захисті виглядали досить непогано. Ми намагалися атакувати, і не завжди нам було легко захищатись, тому що було досить багато зон, команди атакували, але я не звинувачував би когось конкретно, не було індивідуальних помилок, вся команда зіграла не дуже добре. А в Динамо було дуже багато сьогодні моментів, і десь я відчуваю вину, звичайно, за такий результат. Але хочу ще раз сказати, що публіка тут на стадіоні, вона, звичайно, вела команду Динамо вперед, прекрасно просто підтримували, і ось такий у нас результат. Динамо, they got a very high technical стандарт. І в Динамо є дуже багато футболістів, які сильні індивідуально. Вони грають за схемою 4-3-3. В них є різні можливості виставляти різний склад. Звичайно, я б виділив Ярмоленка, який може обіграти один в один. Цей футболіст би міг би грати в топ-клубах Англії. Але, безумовно, важко сказати, як ось ці футболісти змогли б грати в прем'єр-лізі. Вони всі сильні індивідуально і можуть обігрувати один в один, але я от виділив би Ярмоленко, Ленса, вони звичайно, виділяється.